Проголосував і відразу оштрафували. 850 гривень має заплатити Володимир Зеленський за демонстрацію свого бюлетеня в день виборів. Це правопорушення розцінюється як агітація. Сам Зеленський на засідання суду не з'явився. Листом попросив суддю провести засідання без нього. Чи оскаржуватиме Зеленський таке рішення, поки невідомо. Останній визнав порушення чинного законодавства, а переглянутий відеозапис демонструє цілеспрямованість дій Зеленського. Досліджена в судовому засіданні фотокартка засвідчує, що Зеленський демонстрував на відеокамеру саме заповнений виборчий бюлетень. З боку Володимира Олександровича Зеленського не було порушення обмежень щодо ведення передвиборної агітації, бо, власне, не було передвиборної агітації в тому, що він зробив. Стосовно того, чи ми будемо оскаржувати цю постанову, безумовно, це треба обмислити, подумати. У нас є ще певний час, треба порадитися з нашим довірителем, з Володимиром Олександровичем.